Конкурс дитячого малюнка «Охорона праці очима дітей» проводиться вже 7-й рік поспіль і користується популярністю серед дітей. В своєму юному віці вони вже знайомі з такими поняттями, як безпека праці, та нагадують про це дорослим. Я написала правила, які потрібно правила соблюдати при роботі з якими-либо предметами. Наприклад, на стройці ти повинен бути в каскі і в перчатках, щоб, якщо щось случиться, то каска тебе обезопасить тебе. Я часто їжджу на маршрутках, я замечаю проблеми, що водителі часто розмовляють по телефону. Це небезпечно, я вважаю. У конкурсі взяли участь діти від 6 до 18 років. Загалом було представлено 370 художніх робіт, які надходили з усіх куточків міста та області. Найбільшу увагу журі звертало на оригінальність та оформлення, на відповідність тематиці і головне – роботи мали бути виконані самими дітьми. Цими рисунками діти нагадують своїм же батькам себе правильно вести на производстві при виконанні робіт повищеної опасності, де вони можуть себе травмувати. Більшість робіт, на думку членів журі, були виконані в оригінальній манері. Кожен учасник намагався відобразити те, що його найбільше хвилює. В управлінні наголошують, виховувати небайдужість до цінності свого життя, до життя та здоров'я оточуючих необхідно ще з раннього дитинства. Альона Вакульська, Вадим Діденко. Цей день.